Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Пропоную розглянути погляди, уявлення та вчення Роджера Бекона Роджер Бекон народився в Оксфорді, навчався у рідному місті та у Парижі, де його вчителем був Роберт Гросетест, який і вплинув на формування емпірико-математичних засад філософії свого учня. У Парижі Роджер Бекон отримав ступінь магістра мистецтва і певний час працював викладачем університету. Там же Роджер Бекон вступив до францисканського ордену. У 1252 році Бекон повернувся в Оксфорд, де розпочав викладати в університеті латину, фізику та мови, грецьку, староєврейську. Його плідна творча наукова робота наштовхувалася на серйозні труднощі, а інколи зустрічала і прямий супротив. Вже у 1257 році Бекон змушений був перервати свою педагогічну діяльність і піти з університету. Мислителя перевели у монастир під Парижем, становивши при цьому нагляд за його діяльністю. Проте із-за таких обставин Бекон продовжував займатися астрологією та алхімією. Допоміг йому щасливий збіг обставин. У 1267 році він послав у Рим Клименту IV, який раніше працював папським легатом в Англії і був добре обізнаний та цінував його праці, основний трактат, великий твір, Опус Мажус. Там несподівано у нього з'явився високий заступник, чим Бекон і скористався, розгорнувши після цього достатньо активну діяльність. Стосовно ж самого Бекона, який торкався найрізноманітніших сфер людського знання та діяльності, можна цілком сміливо назвати енциклопедією. Перу Бекона належить ще і менший твір – Опус Манус, який був скороченим варіантом першої праці, а також Опус Тертіус – третій твір, що був переробкою двох перших. Буття Роджера Бекона пов'язано з колом наукових пошуків і окреслено переважно проблематикою природного характеру. Мислитель із занепокоєнням зазначав, що тогочасний стан дослідження природознавства, математики, астрономії, мовознавства та інших наук не відповідає вимогам епохи, рівню сучасного пізнання, а навіть і потребам теології. Тому вчений, на відміну від більшості філософів свого часу, не тільки мав намір відновити їх статус, але й активно боровся за відродження природничих наук, вів серйозні індивідуальні дослідження в галузі оптики, астрономії та математики. Неможливо, зазначав Бекон, знати речі цього світу, якщо не знаємо їх математично. Подібна сієнтистська орієнтація мислителя із Оксфорда мала чи не головною метою подолання схоластичного
спекулятивного духу, що панував у тогочасній філософії та інших науках, і водночас відкрити дорогу до реального наукового пошуку у всіх сферах знання. Вже у перших чотирьох частинах великого твору Бекон гостро критикував філософські доктрини своїх сучасників і робив їх авторам прямий закид саме за те, що вони абсолютно не обізнані з природничими науками, а тому йдуть без усякої на те потреби на сліпе поклоніння перед авторитетом. Зваживши на це, визначальними розділами своєї філософії Бекон визнає математику, фізику та етику. Онтологічні погляди Роджера Бекона. В якості першооснови всього сущого він проголошує математику, яку представляв як цілий комплекс дисциплін, куди входило 9 наук, що мали як теоретико-філософську, так і практичну спрямованість. Виражаючи особливе захоплення математикою, він підкреслював, що вона становить основу усіх наук і є близькою усім природничим наукам. Математика також може бути використана, як стверджував Бекон, навіть і у теології, для тлумачення текстів Біблії та для уточнення системи літочислення і виміру часу. Урешті, у п'ятій частині «Опис Мажус» Бекон чітко висловлює важливе методологічне положення про необхідність використання граматики та математики, які є воротами та замками Понта е Клавіс для усіх наук, і цим самим добитися серйозних змін у схоластичній мудрості. В рамках філософії кожній з 3 її частин – математика, фізика, етика – Бекон накреслює конкретний об'єкт дослідження. Наприклад, математика, яка становить основу усього знання, займається кількісною визначеністю світу. Сюди ж Бекон включає і логіку, яка також ґрунтується, як вважав мислитель, на математичних принципах. Фізика ж, на думку філософа, охоплює оптику, астрономію, механіку, алхімію, медицину та техніку. Вона має винятково практичне значення. Етику він розглядає як щось середнє між моральною теологією і суспільною теорією моральності. Висхідні принципи його філософії полягають у тому, щоб насамперед перебороти перешкоди у свідомості людини. Існують найбільші перешкоди до усвідомлення істини, що заважають усім і кожному і не дозволяють досягти справжньої мудрості. І приклад, наприклад, чи приклад жалюгідного і невартого авторитету до цих перешкод належать авторитети, сталість звички, думка неосвіченої юрби,
та покриття власного неглупства показною мудрістю, зазнайством самолюбування. Гносеологія торкається можливостей, шляхів, форм, методів пізнання. А саме у Роджера Бекона основна тенденція пізнання і вчення є об'єктивно антицерковною і антисхоластичною. Особливо це видно з визначення предмета філософії. Творіння – це об'єктивний світ. Пізнавши творіння, природу, філософія допоможе пізнати Творця, Бога. Увесь цей процес у Роджера Бекона одягнутий у богословський одяг, як намагання не принизити ролі Бога. Кінцевою метою вивчення філософії має бути пізнання Творця. Гарно описує пізнання Бекон у шостій частині «Опус Мажус», що має заголовок «Про експериментальну науку». В ній він аналізує два основні засоби утворення абстракцій – споглядальний та експериментальний. І вже тут Роджер Бекон заявляє, що саме другий спосіб є більш важливим і ефективним. Ось як він аргументує свою тезу. Існує два способи пізнання – за допомогою аргумента і через досвід. Аргумент веде до певного висновку і змушує розмірковувати над питанням, але він не дає нам повного заспокоєння, не усуває сумніву, тобто не забезпечує душі жодної гарантії у спогляданні істини, поки ця істина не буде віднайдена досвідним шляхом. Via experiential. Бекон фактично вперше впроваджує в філософії поняття досвід чи експериментальна наука, заявляючи, що саме ця наука розпоряджається усіма іншими науками, як своїми служницями. А що таке досвід у Бекона? Згідно з міркуваннями філософа, двом видам реальності – Богу і його творінню, природі – відповідають два види досвіду – внутрішній і зовнішній. Зовнішній – духовний досвід. Ґрунтується на Божому озарінні. Цей вид досвіду структурно складається із семи етапів і завершується інтуїтивним озарінням. Зовнішній досвід формується за допомогою зовнішніх відчуттів. На думку Роджера Бекона, на ньому, на зовнішньому досвіді, тримається усе природознавство. Бо людям від народження властивий спосіб пізнання, що йде від відчуттів до розуму. Так що, коли нема відчуттів, не існує і науки. Зовнішній досвід дає змогу цілісно сприймати явища і притаманні як людям, так і тваринам. Зовнішній досвід, продовжував Бекон, вимагає експериментального підходу, що... а таким мислитель вважав математику. При цьому Бекон весь час акцентує, що саме досвід, який формується за допомогою певного інструменту
чи допоміжної апаратури є найбільш значимим у пізнанні. Отже, і позиція вченого у пізнавальному процесі має бути згідно з його міркуваннями активною. Тобто, головним джерелом пізнання Бекон вважав досвід, бо істину про Бога можна здобути не тільки розумом, але й досвідом, який може бути двох видів. Проаналізувавши все, можна зробити висновок, що Роджер Бекон торував своєю діяльністю дорогу до подальшого зміцнення позицій, що частково вже заявляли про свої можливості, а також чітко окреслив значимість у науковому пізнанні емпіричного методу дослідження. Саме від нього, Роджера Бекона, розпочинається в англійській філософії велика і дуже значима емпірична традиція, яка і визначила історичну особливість останньої. Віру в науку, у науковий прогрес Роджер Бекон виразив у девізі «Знання – сила», що ставав суттєвим фактором перемін основних засад духовної орієнтації людини в епоху середньовіччя. А йшлося про найголовніше. Від науки, освіти залежить духовне здоров'я усього людства. «Немає більшої небезпеки, – писав Роджер Бекон, – аніж неуцтво. Немає нічого більш гідного, аніж досягнення мудрості, що розвіює туман неуцтва». У цьому плані Роджер Бекон можна представити не лише як гуманіста, а й як провісника ідей просвітництва. У цілому значення Роджера Бекона полягає в тому, що свою діяльність він сприяв розвитку шляхів розширення наукових досліджень. Додамо до висновків щодо Роджера Бекона ще таке. Перше. Питання про першооснови і рушійні сили розвитку всього сущого Роджер Бекон вирішував на природничо-науковому рівні. Його симпатії схиляються до математики. Неможливо, підкреслював Роджер Бекон, знати речі цього світу, якщо не знаємо їх математично. Роджер Бекон прагнув підняти авторитет філософії. Він піднімав авторитет філософії тим, що і розділами своєї філософії він визнавав математику, фізику та етику. По-третє, у пошуках істини за Роджером Беконом існують найбільші перешкоди, пов'язані з поклонінням авторитету, сталістю звички, думки неосвіченої юрби та зазнайство і самолюбування. По-четверте, в галузі гносеології Роджер Бекон знаходився на антицерковних та антисхоластичних позиціях. По-п'яте, Роджер Бекон вірив у науковий прогрес. Це саме йому належить девіз «Знання –
сила. Дякую за увагу. Нехай щастить.